Правдиві свідчення від Майдану до сьогодення побачили нарешті і чернівчани. Мандрівна виставка українського передового мистецтва з такою назвою відкрилася у нашому місті. У чому полягає правда митців, розповість Юлія Задорожняк. Такий різний і такий важливий Майдан. У кожного є свої особливі емоції, пов'язані з ним. У митців вони гостріші. Часто кажуть, що ж ви там, ви ж художники, що маєте малювати прекрасно. Як це може не торкнутися художника? Тому художниця Мар'яна Гончаренко зобразила криве дзеркало телебачення, що розділилося в часи революції. А художник Мар'ян Лунів, наприклад, був вражений спільною силою чоловіків на Майдані. У мене безперервно крутилося те відчуття аркану, як танцю гуцульських хлопців, котрі стають воїнами. Це танець ініціація. Це коло розірване у пам'ять про тих, хто не закінчив свій танець воїна і не дожив до сьогодні. Ідея виставки 40 картин 17 учасників передових художників України виникла за океаном. Рік тому у Вашингтоні і Чикаго куратор експозиції читала лекцію про мистецтво Майдану. Мені завжди задавали питання, чому так складно привести виставку художників, які творили, надихаючись, творили на Майдані і надихаючись подіями на Майдані. І виявилося, що це легко і важливо для усього світу. Виставка почала свою роботу у вересні 2014 року в Києві в галереї програми академічних обмінів імені Фулбрайта. Її директор в Україні Марта Коломиєць приїхала на презентацію в Чернівці і запропонувала місцевим жителям взяти участь у створенні нового полотна, що для мене є Майдан. Для мене Майдан – це є шанс для України стати справді незалежною, демократичною, європейською державою. Сильні роботи найпотужніші митців України зібрані в галереї «Світарт знання», і кожен зможе залишити свою емоцію на виставці до 17 червня. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.